Привіт, друзі! З вами Віктор і ви на каналі Свідомі Мандри. Проживши рік у цій неймовірній країні, знімаючи наш документальний подкаст Real Egypt про її унікальну аграрну та культурну історію, я побачив те, що залишається абсолютно непоміченим для більшості гостей. Для мільйонів українських мандрівників Єгипет традиційно асоціюється виключно з курортами Червоного моря, пірамідами Гізи та безкінечними пустельними ландшафтами. Ми звикли сприймати цю державу переважно через призму туристичних візитівок та відпочинку. Але за цим туристичним фасадом ховається складна, багатогранна, економічна машина. Сучасний Єгипет постає перед світом як держава безпрецедентних контрастів, де тисячолітня історична спадщина співіснує з найамбітнішими урбаністичними та інфраструктурними експериментами 21 століття. Сьогодні це найвпливовіша держава арабського світу та друга за розмірами економіка всього африканського континенту. Тільки уявіть реальні масштаби. Станом на 2026 рік населення країни вже перевищило позначку в 110 мільйонів осіб. І ця цифра не стоїть на місці. Населення щороку стрімко зростає майже на 2 мільйони людей. Щодо фінансів, то номінальний валовий внутрішній продукт Єгипту у 2026 році перетнув позначку у 429 мільярдів доларів США. А якщо рахувати за паритетом купівельної спроможності, то ця цифра взагалі сягає астрономічних 2 трильйонів 560 мільярдів доларів. Ця країна виступає надзвичайно важливим стратегічним мостом між Африкою, Близьким Сходом та Європою, адже вона контролює одну з найважливіших транспортних артерій світу – Суецький канал. Проте зараз Єгипет переживає дуже складну, часто болісну, але надзвичайно масштабну структурну трансформацію. Держава змушена шукати нестандартні шляхи, щоб подолати колосальний демографічний тиск, наслідки глобальної інфляції та жорсткі зовнішні геополітичні шоки. Насправді для нас, українців, реальний економічний ландшафт Єгипту 2026 року стане справжнім відкриттям. Чому? Бо, як і Україна, Єгипет проходить через складні етапи макроекономічної стабілізації, долає наслідки руйнівних криз, активно розвиває свій інноваційний IT-сектор та змушений кардинально перебудовувати власні логістичні і продовольчі ланцюги. Тож влаштовуйтесь зручніше. Сьогодні ми вийдемо за межі готельних стін і зануримося у справжній Єгипет, який ви ще точно не бачили. Щоб по-справжньому зрозуміти країну, зазирніть у гаманці її жителів. Офіційна фінансова кровоносна система тут тримається на єгипетському фунті. У міжнародних документах він позначається як EGP, але на цінниках ви часто побачите літери LE. Це спадок від французького livre égyptienne. Арабською ж валюта називається гіней Масрі. І тут криється перший історичний сюрприз. Слово гіней насправді походить від назви старої золотої британської монети Гінея. Сучасна монетарна історія цієї валюти почалася у 1834 році, коли амбітний правитель Мухаммед Алі Паша вирішив здобути фінансову незалежність від Османської імперії і запровадив власні гроші на базі золота та срібла. Сьогодні кожен паперовий фунт – це справжній витвір мистецтва та підручник історії. Дизайн побудований за унікальною концепцією подвійної спадщини. На лицевому боці всі написи зроблені арабською на фоні шедеврів ісламської архітектури, а на зворотному боці – англійська мова і велична спадщина епохи фараонів. Фунт ділиться на 100 піастрів, проте через інфляцію найменша монета, яка реально ходить по руках – це 25 піастрів. До речі, монети тут дуже красиві. На одному фунті викарбована маска легендарного Тутанхамона, а на 50 піастрах – профіль цариці Клеопатри. Але Єгипет не живе лише минулим. З 2022 року країна розпочала справжню полімерну революцію, переходячи на пластикові гроші. В обігу вже є високотехнологічні купюри номіналом 10 та 20 фунтів. Вони не бояться води, служать у рази довше і мають надскладні голограми та навіть шрифт Брайля для людей з порушеннями зору. А для справжніх колекціонерів Центробанк випускає унікальні пам'ятні скарби. Наприклад, масивні срібні монети номіналом 100 фунтів на честь 200-річчя єгиптології. У звичайному магазині ви ними не розрахуєтесь.
Зате на ринку нумізматів їхня вартість сягає сотень. Проте обіг цієї красивої валюти суворо контролюється державою. Єгипет має одні з найжорстокіших митних обмежень у світі. Вам дозволено ввозити або вивозити з країни готівкою не більше 5000 єгипетських фунтів. За курсом на 2026 рік це смішні $100 США. Будь-яке перевищення цього ліміту може обернутися конфіскацією грошей та серйозними проблемами з поліцією. А щодо самого курсу. Останні роки він нагадував найекстремальніші американські гірки. Довгий час уряд намагався штучно утримувати фунт, що породило гігантський чорний ринок. Але під тиском криз валюту довелось відпустити у вільне плавання. Зараз офіційний курс стабілізувався на позначці близько 47-53 фунтів за один американський долар. Це рішення допомогло остаточно знищити тіньові обмінники, але воно мало свою болючу ціну. Різка девальвація спровокувала нищівний інфляційний шторм. Лише уявіть, у 2023 році базова інфляція тут злетіла до астрономічних 41%. Життя пересічних єгиптян перетворилося на виживання. Ціни на їжу підскочили настільки, що понад 85% сімей були змушені різко скоротити або взагалі відмовитися від споживання м'яса, замінивши його на дешеві джерела білку та вуглеводи. Щоб врятувати економіку, країна вжила екстремальних заходів. Центральний банк встановив безпрецедентно високі ставки – 19% на депозити та 20% на кредити. Це було зроблено, щоб змусити населення не витрачати, а нести гроші в банки, тим самим збиваючи інфляцію. Але справжнім порятунком стала геополітична спритність Єгипту. Уряд уклав історичну мегаугоду з Об'єднаними Арабськими Еміратами за неймовірні $35 мільярдів США. Єгипет фактично продав права на забудову гігантської прибережної зони Рас-ель-Хекма для створення футуристичного курорту. Ці космічні гроші разом із розширеною до $5 мільярдів 200 мільйонів кредитною програмою від МВФ буквально врятували країну від дефолту. У результаті до літа 2026 року інфляцію вдалося збити до 14,6%. Але як ці макроекономічні гойдалки замінили соціальні традиції? Як місцеві жителі виживають за допомогою звичайних чайових і до чого тут національна страва з макаронів і сочевиці? Розбираємося з бакшишем та індексом кошери просто зараз. Економіка Єгипту пережила справжній шок через глобальні кризи останніх років. У 2023 році загальна річна інфляція досягла рекордних 38%, що стало найвищим показником за всю сучасну історію країни. Як же виміряти, як ці цифри з макроекономічних звітів впливають на реальне життя людей? В Україні ми звикли рахувати індекс борщу, а тут, у Єгипті, ідеальним індикатором вартості життя є індекс кошари. Кошарі – це не просто їжа. Це справжній кулінарний символ нації. Це ситна та дешева суміш з рису, макаронів, сочевиці та нуту. Станом на 2026 рік середня вартість великої порції кошарі у популярних закладах становить від 50 до 60 єгипетських фунтів, що еквівалентно приблизно $1 США. Для нас із вами це неймовірно дешево. І саме тому Єгипет залишається одним із найдоступніших бюджетних туристичних напрямків у світі. Але для місцевих сімей, чиї доходи знецінилися, навіть такий базовий раціон стає викликом, змушуючи їх жорстко контролювати бюджет і масово переходити на недорогі вуглеводні страви. І тут ми підходимо до найголовнішого правила виживання місцевого населення – соціального контракту під назвою бакшиш. Незважаючи на будь-які економічні шторми, готівка тут залишається життєво необхідною саме через глибоко вкорінену культуру чайових. Бакшиш – це не просто ввічливий жест туриста. Оскільки базові зарплати у сфері послуг, гостинності та транспорту є надзвичайно низькими, чайові часто становлять основну частину щомісячного доходу офіціантів та гідів. Для них це фундаментальний елемент економіки виживання, який дозволяє утримувати свої сім'ї, тому завжди майте при собі дрібні паперові гроші. Але не поспішайте думати, що Єгипет застряг виключно у готівковій епосі. Насправді країна паралельно переживає шалений цифровий бум і стрімкий перехід до кешлес економіки.
Поки на ринку ви даєте бакшиш дрібними банкнотами, на макрорівні працює зовсім інша реальність. Лише уявіть масштаб цифровізації. Створена Центробанком національна мережа миттєвих платежів InstaPay обробила майже 1,5 мільярди транзакцій до кінця 2024 року. Мільйони електронних гаманців, цифрові банки та безконтактні платежі перетворюють цей стародавній край на один із найпотужніших фінтех-ринків регіону. Ось такий він, сучасний Єгипет. Грандіозна країна парадоксів, де найдавніша традиція виживання віртуозно співіснує з мільярдними цифровими транзакціями у вашому смартфоні. Єгипет століттями геніально заробляє на своєму унікальному географічному положенні. Але ця ж географія робить його економіку неймовірно вразливою. Взяти хоча б Суецький канал – одну з найважливіших транспортних артерій планети і головну золоту жилу країни. Через війну в Газі та постійні атаки єменських хуситів у 2024 році ця артерія ледь не зупинилася. Кількість комерційних суден, які пройшли каналом, скоротилася рівно на 50%. Це був справжній макроекономічний нокдаун. Доходи Єгипту від транзиту катастрофічно обвалилися з рекордних 9 мільярдів 400 мільйонів доларів до 3 мільярдів 900 мільйонів. Уявіть, як країна втрачає мільярди доларів буквально на очах через події, які навіть не контролює. Як вижити державі, коли втрачаєш такі гроші, а населення зростає шаленими темпами? Єгипет відповідає безпрецедентним масштабом. Щоб врятувати економіку, створити сотні тисяч робочих місць та розвантажити Каїр, який буквально здихається, уряд будує нову адміністративну столицю. Просто посеред безплідної пустелі зростає смарт-сіті, бюджет якого перевищує 58 мільярдів доларів США. Але найцікавіше ховається не в цивільних кварталах. Абсолютним символом нової безпекової та технологічної трансформації Єгипту став новий стратегічний штаб Збройних сил, відомий як комплекс «Октагон», який відкрили 4 липня 2026 року. Просто вдумайтеся в ці масштаби. Цей військовий хаб значно перевершує легендарний Пентагон у США. Це не просто штаб, це автономна фортеця, звідки керуватимуть усією країною в режимі реального часу. Звучить як фантастика, правда? Але у вас, напевно, виникло логічне запитання. За чий рахунок цей грандіозний банкет, якщо власна економіка тріщить по швах? І тут на сцену виходить геополітика вищого пілотажу. Справжнім фінансовим порятунком для Єгипту стала безпрецедентна в історії країни інвестиційна угода із суверенним фондом Абу-Дабі. Емірати підписали контракт на астрономічні 150 мільярдів доларів щодо розбудови елітного прибережного міста Рас-ель-Хекма на Середземному морі. І найголовніше, у рамках цієї угоди Єгипет отримав миттєві фінансові вливання у розмірі 35 мільярдів доларів США. Ця колосальна ін'єкція живої валюти дозволила уряду погасити борги, ліквідувати чорний ринок і буквально відтягнули економіку від прірви дефолту. Єгипет геніально довів: якщо ти маєш правильну територію та вплив у регіоні, ти завжди знайдеш собі спосіб монетизувати географію. Але чи можна нагодувати 110 мільйонів людей лише хмарочосами та геополітикою? Про українське зерно, аграрні дива в пісках і те, як Єгипет став найбільшим експортером апельсинів у світі, ми поговоримо далі. Як дослідник аграрної історії в межах нашого проєкту «Реальний Єгипет», я був абсолютно вражений тим, як країна щодня бореться за продовольчу безпеку. Тільки вдумайтеся в ці масштаби. Близько 95% території Єгипту становить безплідна пустеля. Вже все життя, вся економіка та сільське господарство тисячоліттями тулилися у вузькій долині Нілу. Але коли населення перевалило за 110 мільйонів, старого Нілу стало просто недостатньо. Щоб вижити, Єгипет розпочав битву з пісками. Для освоєння 2 мільйона 200 тисяч феданів у західній пустелі зараз реалізується грандіозний проект «Нова Дельта» вартістю понад 15 мільярдів доларів США. І знаєте, як вони доставляють туди воду?
Інженери побудували безпрецедентну 170-кілометрову штучну ріку для перекачування очищених дренажних вод прямо в пустелю. Але тут починається справжній аграрний парадокс, який зламає ваші стереотипи. Здавалося б, пустеля – дефіцит води. Проте Єгипет є найбільшим у світі експортером свіжих апельсинів. Вони залишили позаду Іспанію, Південну Африку та США. Секрет криється в ідеальному кліматі та високих технологіях сортування на фабриках. Національне виробництво апельсинів у сезоні 2025-2026 років досягло рекордних 4 мільйонів тонн. Ця цитрусова гегемонія приносить країні сотні мільйонів доларів і годує буквально весь світ – від Канади до Європи. Однак, вирощуючи мільйони тонн фруктів, країна має критичну вразливість. При цьому всьому Єгипет є найбільшим у світі імпортером пшениці. Їхня продовольча безпека критично залежить від чорноморського зерна. І тут історія робить неймовірний поворот для нас із вами. Після усіх глобальних потрясінь та логістичних криз українські аграрії здійснили справжній прорив. У 2025 році частка України в імпорті пшениці до Єгипту стрімко зросла з 13 до 31%. Ба більше, ми зараз вже обігнали російські поставки на цьому ринку. Чому це так важливо для самого Єгипту? Усе зводиться до соціального контракту. Державна програма гарантує субсидований хліб Аїш Баладі для понад 73 мільйонів єгиптян. Цей традиційний коржик – це не просто їжа. Це основа соціального миру в країні. І сьогодні цей мир значною мірою підтримується саме українським зерном. Наша пшениця, навіть в умовах війни, годує найбільшу країну арабського світу. Але чи бачить Єгипет своє майбутнє лише в сільському господарстві? Звісно, ні. Про золоті копальні, IT-сектор та паливо майбутнього говоримо далі. Сьогодні на наших очах Єгипет ламає застарілі стереотипи і стрімко перетворюється з хронічного імпортера на потужного експортера з величезними глобальними амбіціями. І починається ця трансформація з цілком відчутного фізичного багатства. Ви думаєте, золото фараонів залишилося лише в підручниках історії та музеях? Аж ніяк. Тільки у 2024 році експорт єгипетського золота склав астрономічні 3 мільярда 340 мільйонів доларів. Цей феноменальний результат став можливим переважно завдяки легендарній копальні Сукарі, що захована глибоко в Аравійській пустелі поблизу Червоного моря. Це справжній індустріальний гігант, який щодня генерує стабільний потік валюти для держави. Але давайте будемо відвертими. Справжнє золото 21 століття – це інновації, мізки та технології. І тут країна готує світу ще один сюрприз. Єгипетський IT-сектор зараз переживає справжній ренесанс, зростаючи на 14,5% щорічно і вже приносить економіці близько 6,5 мільярдів доларів доходу. Країна впевнено стає потужним глобальним хабом для аутсорсингу. Більше того, Каїр перетворився на справжній інкубатор для проривних ідей. Єгипетські стартапи просто б'ють рекорди. Наприклад, місцевий фінтех-єдиноріг M&T Halal залучає сотні мільйонів доларів інвестицій. Вони створюють цифрові фінансові інструменти для мільйонів людей і будують компанії з мільярдними оцінками просто посеред пустелі. Проте найсміливіша стратегічна ставка Єгипту робиться на енергію майбутнього. Усвідомлюючи свій колосальний природний потенціал сонця та вітру, країна здійснює грандіозний енергетичний перехід. Єгипет має надзвичайно амбітну мету – захопити від 5 до 8% світового ринку чистого водню до 2040 року. Зараз уряд залучає мільярди доларів інвестицій, щоб перетворити простори навколо Суецького каналу на глобальну лабораторію з декарбонізації. Уявіть собі, держава, яка традиційно залежала від імпорту вуглеводнів, вже незабаром може стати світовим донором чистої енергії. Від стародавніх золотих копалень до водневих хабів майбутнього. Єгипет готується до стрибка, який може змінити правила гри. Але як ці тектонічні зрушення відображаються на повсякденному житті звичайних людей і чому єгипетські реалії так сильно перегукуються з українськими? Про це ми говоримо далі.
Попри всі індустріальні стрибки, туризм, безперечно, залишається одним із головних драйверів єгипетської економіки. І нещодавно країна зробила хід конем, на який світ чекав понад 2 десятиліття. 1 листопада 2025 року офіційно відкрив свої двері Великий Єгипетський музей, або скорочено GEM. Це не просто чергова виставка. Це справжній культурний тріумф, який обійшовся державі у 1 мільярд 200 мільйонів доларів США. Саме тут, під одним дахом, вперше виставлена повна колекція неймовірних скарбів із гробниці фараона Тутанхамона. Але давайте відірвемося погляди від вітрин для іноземців і подивимося на сухі цифри. Пропоную порівняти макроекономіку Єгипту та нашої рідної України. На перший погляд, статистика каже, що ми значно багатші. Номінальний ВВП на душу населення в Україні становить 6980 доларів США, що суттєво вище, ніж 3904 долари в Єгипті. Проте справжня макроекономічна магія криється в показнику ВВП за паритетом купівельної спроможності. І тут наші економіки виявляються майже ідентичними. 23 321 долар у Єгипті проти 22 443 доларів в Україні. Як таке можливо? Усе дуже просто. Загальна вартість життя в Єгипті на 25-30% нижча, ніж в Україні. Базові продукти, комунальні послуги та оренда житла тут коштують значно дешевше, що дозволяє місцевим жителям виживати навіть при низьких доларових доходах, а саму країну перетворює на справжній рай для цифрових кочівників. Але ці низькі ціни не вирішують глобальної проблеми соціальної нерівності. Поки в пустелі ростуть розумні міста для еліти, мільйони людей у селах досі потребують базових речей. Уряд чудово розуміє, що фасадні мегапроєкти не нагодують націю. Тому, щоб подолати кричущу бідність у селах та відновити соціальний баланс, держава запустила безпрецедентну програму «Хая Каріма», що в перекладі означає «гідне життя». Це колосальний проєкт, орієнтований на понад 57 мільйонів жителів сільської місцевості. Людям проводять чисту воду, будують класи та лікарні, створюючи реальну мережу соціального захисту. Для нас із вами цей єгипетський досвід є неймовірно показовим. Це історія про те, як країна з величезними проблемами намагається балансувати між виживанням сьогодні та інвестуванням у технологічне завтра. Ця країна віртуозно балансує на перетині глобальних інтересів, використовуючи членство у БРІКС+, угоди з ЄС, Африкою та Південною Америкою, щоб трансформувати регіональні кризи та власні перемоги. Так, економіка є крихкою і залежною від зовнішніх гравців, що яскраво довела інвестиція Об'єднаних Арабських Еміратів у Рас Ель-Хекма на 35 мільярдів доларів. Та розширення співпраці з МВФ, які буквально врятували країну від гіперінфляційного колапсу. Уряд тримає високу ключову ставку у 19% і водночас намагається відновити соціальний баланс через проект на кшталт Хая Каріма. Для нас з вами досвід Єгипту є надзвичайно показовим. Проблема продовольчої безпеки залишається їхньою ахілесовою п'ятою. І стрімке нарощення поставок української пшениці, яка у 2025 році обігнала російську, підкреслює глобальний стратегічний зв'язок між нашими державами. Для українського бізнесу Єгипет – це ідеальні логістичні ворота для експансії в Африку. А завдяки величезному розриву між номінальним ВВП та ВВП за паритетом купівельної спроможності, ця країна зі стрімкою цифровізацією та інноваційними полімерними грошима залишається ідеальним хабом для експатів та цифрових кочівників. Єгипет сьогодні – це грандіозна лабораторія, де в режимі реального часу тестуються межі економічної витривалості та формується новий соціальний контракт. Друзі, дякую, що були зі мною у цій неймовірній подорожі економікою фараонів та інновацій. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал Свідомі Мандри та пишіть у коментарях, що вас найбільше вразило. Залишайтеся свідомими і до нових зустрічей у світі реальних мандрів. Побачимось!